Перевищена влада та ті ж слідчі, які допитують сьогодні, тих же слідчих ізолятора, будуть допитані ті високопосадовці, які підуть на конфлікт з законом, які будуть зловживати і перевищувати владу. Закон застережує до цього. Тому і слідчі, і прокуратури, і суди в цьому плані будуть давати свою правову оцінку. Журналісти програми «Гроші» з 1+1 робили репортаж щодо активних дій губернатора Ядухи Хмельницької області. І з цього приводу було начебто доручення президента розібратися у використанні начебто родичами губернатора у своїх корисливих цілях, якихось там можливостей щодо оренди озер і так далі. Чи ведеться якесь розслідування прокуратури щодо цього? Да, ми маємо доручення президента, і ми зараз іде перевірка всіх тих обставин, про які ви говорите. Який буде результат, ми вас проінформуємо. А журналісти іншої нашої програми «ТСН тижня» робили сюжет з приводу справи Максима Дмитренка, якого засудили за злочин пологівського маньяка Ткача. Там була ціла серія матеріалів. Мені відома ця ситуація, і зараз розслідується кримінальна справа. Ми представимо всі матеріали по кінцевому розслідуванню кримінальної справи до суду. І по долі самого Дмитренка, і по долі тих службових осіб, які причетні до цієї ситуації. А коли воно може відбутися? Я не хотів би так говорити дату і місце, але в найближчий час, повірте. Ви винесли догану прокурору Києва щодо справи загиблого студента Індила. Це не зовсім тільки по Індилу, але дійсно знову була перевірка по всім обставинам, які допускаються в місті Києві правоохоронцям по порушенню конституційних прав громадян. І були факти порушення конституційних прав громадян і побиттям, і тортурами, і незверненням на розгляди громадян. В місті Києві Генеральна прокуратура разом з прокуратурою міста Києва вивчила ці обставини, і ми серйозно підійшли до цієї правової оцінки. Я вніс подання міністру для того, щоб він серйозно підійшов до своїх службових осіб в тих обставинах, де є порушення конституційних прав громадян. І поставив питання перед міністром, щоб всі ці службові особи були покарані, а то і звільнені. І ви знаєте, що по Індила є кримінальна справа, вона розглядається судом, але від обставин, які були з Індилом, щоб не було того продовження незаконного затримання, незаконного рукоприкладства, незаконних проявів порушень кримінальних справ. Мова йшла про це. Тому я дуже серйозно підійшов до того, що прокуратура в той час, про який я говорю, коли ми вивчали цю ситуацію, не дуже принципово не виконала всі вимоги закону для того, щоб навести лад в цій ситуації з працівниками міліції. І думаю, що там працівники міліції, які причетні до обставин Сіндила в той час, повинні не тільки бути ті, які притягуються до кримінальної відповідальності, але і керівники підрозділів, включаючи глав міліції столиці. Я маю на увазі про саму тенденцію збільшення таких випадків. Чи не вбачаєте ви її? Ви знаєте, на сьогоднішній день більше 100 кримінальних справ по цим проявам в цілому по Україні. Органи прокуратури поданнями, постановами до притягнення до дисциплінарної відповідальності, постановами про звільнення від роботи, на все це реагують. Як такої тенденції, щоб вона була показова на збільшення, немає. Більш того, ми разом з керівництвом МВС домовились провести спільні колегії в цьому році по цьому питанню. Колегії Генеральної прокуратури і колегії МВС дали принципово правильну цьому оцінку і прийняли спільне рішення. Все це направлено на покращення ситуації. Останнім часом посилилися якісь випадки заяв з приводу закладення мін, терористичних якихось актів, то в одному місті, то в іншому. На жаль, така тенденція є, і на мій погляд, вона дуже
така тривожна. І я погоджуюся з тим, що сказав президент, це повинно бути уважно вивчено. По всім цим обставинам, по всім цим фактам, порушені кримінальні справи, розслідується воно слідством Служби безпеки України, підключені авторитетні оперативні служби, дещо розкрито, дещо не розкрито в цих ситуаціях. Але сама тенденція, вона опасна, я думаю, всі прояви там, де йде закупка зброї, там, де є торгівля зброєю, там, де є ці взриви, там, де є погрози терористичними актами, все це повинна бути посилена увага правоохоронних відомств. І я, як генеральний прокурор, все роблю для того, щоб була посилена увага, посилена оперативна робота служб МВС, Служби безпеки України. Політики ви в цьому не вбачаєте? Ну, таких кримінальних справ, щоб в політики, немає в нас, але версії, як кажуть, по кожній кримінальній справі повинні бути версії. Версії ми вивчаємо всі. Корупція – це якесь таке явище, з яким достатньо довго борються всі в Україні, але ніяк побороти не можуть. У вас є якийсь рецепт? Ви знаєте, ми в цьому році, в другому півріччі, прийняли нові закони і працюють нові закони антикорупційні. Всі вони направлені на протидію корупції. Є якась ефективність. Але якщо говорити, щоб ми надіялись на те, що ці закони спрацювали, і в найближчий час уже немає корупції, або ми перемогли цю корупцію, про це я не можу сказати. Є в цих законах, добре, що вони є. Але є в цих законах іще і білі п'ятна, якісь недопрацювання. Такий поверховий приклад. Тобто є протоколи про корупційні діяння на чиновника, державного працівника. Суд розглядає, приймаються штрафи, а він іде і працює на іншій державній службі і може проявляти інші корупційні діяння. Тобто я пропонував, щоб був реєстр всіх чиновників, які звільнені по тим чи іншим обставинам. Чорний список, люстрація. Ну, я б не казав так, чорний список, але все-таки там, де не притягуються до кримінальної відповідальності, тому що там, де притягуються до кримінальної відповідальності, там закон виписує, суд приймає, щоб працівник не працював засуджений там якийсь термін, 3-5 років чи більше років на державній службі. А якщо є проступки, прояви корупції, що протокол корупційних діянь, там порушення правил чиновника, які допускає, там просто є якісь здогани, там є штрафи, а працівник далі працює. І цього ж більше, цих поступків більше, тому повинен бути такий реєстр, не став зільцем державної служби, зробив конфлікт з законом, будь ласка, якщо ти звільнений, то вже в державній службі не працюєш хоч певний час. Уявляєте собі цей список в країні, де всі беруть і всі дають? Будемо працювати на зменшення цього списку. Давайте його спочатку будемо мати, а потім будемо працювати на те, щоб його було все менше і менше. А ви за те, щоб просто це були факти і вони продовжувалися? Думаю, ні. Ні, я просто боюся, що, на жаль, це тенденція, вже не тенденція, а така традиція, яка в кровоносній системі вже якимось чином існує. І без заміни крові важко буде щось зробити. До речі, там, де навіть суди розглядають ці протоколи про корупційні діяння, це там, де не виписано злочином в законі, але все-таки суд по протоколу приймає рішення і приймає санкції штрафу. Там теж в законі нема такого чіткого виписано, що все звільняється, далі не працює. А я сторонник того, що давайте і виписувати це. Я думаю, це дисциплінує. Ну, принаймні, це щось. Це конкретика. Це конкретика, да. З приводу розслідування отруєння Віктора Ющенка. Справі ці вже багато років, але досі вона не розслідувана. В чому там проблема? Проблема в одному, і про неї говорилося.
це Віктор Андрійович Ющенко повинен здати кров. Для того, щоб відповісти на головне питання. Було отруєння чи не було? Але ж він здавав начебто. Начебто не здавав. Не здавав тої крові, того останнього аналізу, який треба здати і комісійно зробити експертизу. Він запропонував спочатку свої лабораторії, а потім відмовився, сказав потім, і добровільно кров не здає. Тому із всіх тих матеріалів кримінальної справи, які є, вони спірні. Нам потрібен тільки цей аналіз, який би останній аналіз крові відповів, результати аналізу відповіли нам на запитання. Тому що та кров, яка тоді здавалася, була з порушеннями направлена до лабораторій, і слідство це установило. Тому здає кров Ющенка, і ми далі рухаємося по справі. Або рухаємося в її розслідуванні і вивчаємо ті обставини, які нас дадуть лабораторні дані, або її закриваємо, якщо будуть інші дані. А справа щодо, в якій фігурантом виступає колишній президент Леонід Кучма? Вона була порушена, тому що треба було, дати оцінку всім тим діям, які були в екс-президента. І слідчі об'єктивно дали праву оцінки перевищення влади на той час в тих епізодах, в яких значився Кучма. Я маю на увазі, ви розумієте, це розмови. І експертиза по цим розмовам, яка була проведена. Справа знаходиться зараз на ознайомленні екс-президента Кучми і його адвоката. Тобто вона має бути передана до суду? А потім вона повинна бути передана до суду. Але відомо, що є рішення Конституційного суду на сьогодні, який чітко визначив, що є стаття 62 Конституції України, яка чітко повинна тлумачитися в тому сенсі, що якщо є докази добути в рамках законних повноважень, законним шляхом, вони повинні бути доказами. Якщо це не в рамках закону, а з порушенням закону, іншим шляхом, все це не повинно йти в докази. Це серйозне тлумачення Конституційного суду, і я теж за те, щоб докази використовувалися тільки ті, які добути законним шляхом. Але я за те, щоб рішення приймав суд. Не слідство, а суд. Хай суд вивчає справу, всі ті докази, які є, дає свою правову оцінку всьому цьому і приймає законне рішення. Тобто плівки Мельниченка не будуть долучені до... Пусть вирішує суд. А чому саме ви, панове, раніше порушили справу проти Кучми? Чому раніше інші генпрокурори не наважувалися цього зробити? Я не буду відповідати за своїх попередників, але, знаєте, скажу відверто, що таке наслідство досталося не із легких. І це Гангадзе, і там відомі особи, включаючи Кучма, і ті суди, які зараз проходять і проходили над тими, хто скоїв цей злочин. І це отруєння Ющенка, це і Гадзінський, це інші резонансні кримінальні справи, про які можна говорити. І я думаю, що я правильно прийняв рішення, треба, щоб була поставлена правова оцінка. Розслідувати є злочин до суду, нема злочину, поставити правову крапку. А ці розмови всі, які ще одні говорять, що є злочини цих посадових осіб, інші ні. В тому, що були експертні висновки, привели по розмовам Кучми з кабінету і потім іншим обставам вивченням, вказувало на те, що треба розслідувати кримінальну справу. Ми взяли за це розслідування. Кінцеве розслідування я вам вже проговорив, що хай суд визначиться, поставить цьому свою правову процесу.